улечься не желает. Мальчик с кресла уползает. Он в мужском и женском зале весь паркет слезами залил. А волосы растут, а волосы растут. Світ великий і прекрасний. Що він? Не мені судити. За 3000 років він був і слонами, і китами, і устрицями, і нев'яночою квіткою сакури. Людина. Що вона? Ты что, с ума сошел? Добрый вечер, уважаемые любители бокса. У микрофона заслуженный мастер спорта Владислав Банников. Сегодня мы с вами посмотрим необычный поединок между двумя спортсменами, столь непохожими друг на друга. Я и учусь, и работаю. А у меня в учении 5 человек. С точки зрения социума и распиздяй. А вообще я фотографирую. Я иногда работаю, но меня просто постоянно увольняют. Фу, как некультурно. Я людина. Я студент. Мій світ – це… Це мій світ. Це сам я. Вот по этому поводу первый тост. Итак, уважаемые телезрители, бой начался. Соперники прощупывают обороты друг друга. Сейчас у меня цель достичь финансовой независимости. Смысл жизни в том, чтобы получать удовольствие. То есть вот получаешь удовольствие, значит правильно живешь. А не получаешь удовольствие, значит совсем неправильно. Учение света в ученых тьма. Я сейчас стараюсь все свое время, все свои материальные ресурсы вкладывать в свое образование. Это гребаный социум так решил, что нужно развиваться. Человек вообще должен, это раб должен. Свободный человек никому ничего не должен. Я лучше сделаю это действие, чем буду жалеть о том, что я мог это сделать. Человек должен идти на поводу своих потребностей, как животных. Нет несчастных животных, они все счастливы. Одного разу залишилося маленьке совеня одне в дуплі. Мама кудись полетіла, і йому стало сумно. Літати він ще не вмів, з дупла вибратися боявся. А піти де-небудь йому дуже хотілося. І він пішов всередину себе. По-совиному це називається самопоглибився. Ось поглибився він в себе і бачить. Думок в ньому цілий лабіринт. Кожна думка як коридорчик. А в кінці розвилки зі знаками, а на них надписи. Одне з двох. Звідси витікає. Якщо так, то так. Втомилося. І як вибратися назад не знає. Пішло ліворуч, ще раз ліворуч, потім праворуч. І раптом дивиться, стоїть перед ним маленький червоний телефончик. Зраділо совеня, зняло слухав. Алло, алло. А у відповідь тиша, навіть гудків не чутно. Ні коротких, ні довгих. Алло, алло, мама. Вот так всегда. На самом интересном месте. Кожен має свій неповторний світ. Кожен – це вже неповторний безмежний світ всередині самого себе. Як його виміряти?
кілограмами, кілометрами, кіловатами. Пожали друг другу руки по углам. Судья готов. Мне приоритет номер один. И девушка, и семья, и карьера. Ну это как СПИД или там рак груди. Вот. Семья, дети? Да. Дети — это ужасно. Я не боюсь шизофрении, но детей — это... Рождаются дети. И я... У меня появляется ответственность. Ответственность — ужасное слово. Ответственность — плохо. А политично рассуждаешь, клянусь честным словом. А в цей час мама сова повернулася в дупло. Привіт, як справи? Совиня не відгукується. Стала його торсати, будити. Ніякого результату. Тут совиня, а неначе немає його зовсім. Що робити? Починаємо виспітальну роботу. Світ навколо постійно наповнює нас інформацією. Радіо, телебачення, сусідка Проня. 400 мільярдів біт в секунду. 2 мільйони терабіт за день. З них мозок обробляє лише 1%. Куди ж поділися 99%? І як обирається той один щасливий відсоток, що йде до нашого розуміння? Не потрібно уходити в якісь крайності. Якщо тільки працювати, ти отримаєш дуже багато болезней, ти отримаєш негативні емоції, ти взагалі бросиш все. І тобі нічого не треба буде. Соответственно, якщо ти будеш тільки відпочивати, ты опять устанешь от отдыха. Ну надо что, пожить, пустота. Получить удовольствие и покинуть этот мир. Жизнь? Отлично. Отличная жизнь. А жизнь на самом деле — это величайший дар. Блин, пусть эти гребаные негритовские дети, они пусть умирают там от голода, мне пофиг. Если бы у меня была возможность, я бы им помог, но не для того, чтобы они не умирали от голода, а просто чтобы подняться в своих собственных глазах. И, то есть я осознанный эгоист, а вот большинство людей, они неосознанные эгоисты. Они думают, что делают что-то на благо окружающих. Все, что человек не делает, он делает на благо себе. Откуда ты такой взялся? Мама такая хорошая, про паровоз поет. Замислилася сова, пішла в свої думки, самопоглибилася гарненько і пішла по своїх коридорчиках. Де ліворуч, де праворуч, знає мудра сова. Давно у неї там все ходжено-переходжено. Прийшла вона до того місця, де стояв великий червоний телефон, зняла слухавку і чує. Алло, алло, прокинься! Це ти, мама! Ну, звичайно, я. Що ти там робиш, маленький? А я вже думався і вже блукав у власних думках. Не знаєш, куди йти? Не знаю. Заспокойся, нічого страшного. Озирнися і побачиш стрілку з написом «У такому разі». Іди прямо по ній, нікуди не згортаючи. Як дійдеш до показчика «А якщо?», поверни ліворуч і знову прямо, поки не вийдеш до дверцят, на яких написано «Отже». Короче, Скліхосовський! Тобі не інтересно, не мішай. Пожалуйста, дальше. Совиня все запам'ятало і зробило, як навчила його мама. І одразу потрапило в обійма матусі сови, яка вже чекала його вдома, в теплому і затишному дуплі. Добре, що добре закінчується. А могло ж бути і гірше. Мальчик плачеться гуляв. Мальчик девочкою стал. И теперь он с мамой ходит завиваться в женский зал. А волосы растут. А волосы.